Сьогодні о 15-й годині на п'яту платформу залізничного вокзалу прибув потяг Маріуполь-Львів, яким діти приїхали на Тернопільщину. Багато хто з них ніколи не виїжджав за межі свого регіону. Діти кажуть, хоч дорога нелегка, втім весела. Вражень від відпочинку очікують як найкращих. Перший раз попаду в цей лагерь. А взагалі, окрім таких таборів, ти ще відпочивав десь? Так, да, багатьох. В Одесі. В Тернополь теж тут, в Карпатах. Недалеко від Тернополя. Ну, і ще в багатьох лагерях. Чого очікуєш від цієї поїздки, від цього табору? Нових знайомств, весілля, ну, і хороших впечатлень. В таборах ти відпочивала оздоровчих? Да, віддихала. І що ти для себе от взяла? Що відпочивши в таких лагерях, можна знайти багато друзів, з якими можеш продовжувати спілкування і далі. В Тернополі я перший раз, в цьому лагері я ніколи не була. Мені 11 років. Ну, в тому році я їздила в Одесу, ну, а в цьому році вирішила вже поїхати в щось друге. Взагалі була в таких таборах, так, оздоровчих? Так, я була. Чого чекаєш від цього табору? Ну, я думаю, тут, я гадаю, тут буде якось весело, ну, запам'ятається багато почуттів. Такий проект дає змогу дітям не лише добре відпочити, але й ознайомитися з унікальними традиціями і звичаями нашого краю. Ми в прошлому році, наші діти також відпочивали в цьому таборі. Дітварі сподобалося, не те слово, що сподобалося, вони були в захваті, вони цілий рік згадували про цей табір. І в цьому році тільки не почули, вони з таким задоволенням, і навіть не тільки ті, що були, а і інші діти. Поїхали навіть діти, які в перший раз в житті їдуть в табір. І вони зголосилися, батьки відпустили їх так далеко, перший раз, і вони з таким нетерпінням цього всього чекали. Перебуваючи на Тернопільщині, діти з Донеччини побувають у Кришталевій печері у Борщівському районі, відвідують замки в Кам'янець-Подільському та Збаражі, побувають у Марійському духовному центрі села Зарваниця. Це вже не перші діти із Донецької та Луганської областей до нас приїжджають на відпочинок. Це вже так триває десь із 2015 року. От, а зокрема, із Мар'їнки діти приїжджають другий раз. Минулого року десь вони в нас були також в серпні-вересні місяці, коли там були важкі часи, безпосередньо, коли бойові дії біля Мар'їнки проходили, і ми їх взяли на оздоровлений відпочинок. От, дітям сподобалося, ми цього року знову ж таки їх запросили до нас, і вони перебувають у нас протягом 21 дня. Крім десь відпочинку в таборі з нашими дітьми, їхніми однолітками, десь буде спілкування.